Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Говоримо про відступ росіян з Херсону. Допоможе нам у цьому Сергій Зурець, військовий експерт, директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express. Пане Сергію, доброго ранку. Доброго ранку вам. Маємо повідомлення, так, це Шойгу, Суровікін заявили, що Росія йде з Херсону. Чи видно уже цей рух відступу? Насправді ворог, зробивши певні висновки, оцінивши ситуацію, ухвалив це політичне рішення про відведення військ з правого берега річки Дніпро, там, де зараз знаходиться російське групування, яке займало раніше ділянку десь довжину 110 кілометрів, а в ширину 40 кілометрів. Там розміщувалось близько 22 батальйонних тактичних груп. Це в межах 15-18 тисяч особового складу, тому що коли керівник ГУР говорив про 40 тисяч на півдні, то, власне, малося на увазі все угрупування росіян. Так що 40 тисяч знаходяться на правому березі. Тепер, коли ми говоримо про те, що зараз відбувається, останні декілька днів, по-перше, були наші активні дії, пов'язані з використанням, як завжди, артилерії. Були окремі штурмові дії на певних напрямках. Ми головним чином говоримо про Снігурівку. Це такий населений пункт, який, власне, дозволяє наступ, від якого дозволяє розрізати угрупування противника на дві частини. І, власне, можемо робити висновок, що був наш наступ, який спричинив початок російського відступу, який наклався на загальні логістичні проблеми для усього угрупування російських військ. Вони почали знищувати мости на всіх ділянках, які мають ускладнити просування українських військ. І зараз, власне, починається той етап відведення військ. Хоча, як ми розуміємо, що частину військ ворога відводив, частину там заміняв на менш боєздатні підрозділи, але на більш численні. І зараз ми намагаємося оцінити, що буде далі. Ворог, насправді, як на мене, буде утримувати і Херсон, і інші ділянки для того, аби забезпечити відступ своїх військ насамперед паромними переправами через річку Дніпро. Там є близько 8-10 різних паромів, які забезпечать пересування і від Херсону в зоні Антонівського мосту, і біля Каховки. Зараз головна ставка ворога зроблена на відведення підрозділів за рахунок використання понтонів. Наші підходи полягають в тому, аби правильно обрати час, коли зараз буде починатися скупчення, як ми розуміємо, певної кількості техніки в зоні паромів і продовжувати активні удари насамперед артилерією. І, в принципі, продовжувати наступ суходольними підрозділами, аби зробити більш вузькою полосу, яку ворог утримує на правому березі. Зараз там максимальна ширина близько 40 кілометрів – це трошки забагато для нашої створення артилерії. У разі, якщо ми це полосу оборони противника робимо більш вищою, то ми пускаємо в діло вже створення артилерію, і тоді вже справа часу, коли ми примусимо ворога або панічно тікати через Дніпро, або просто ми його знищимо. Питання часу тут насправді вже не сильно хвилює. Нам зараз оптимально зберегти баланс між наступальними підрозділами сухопутних сил і подальшим використанням артилерії. Головне, що, власне, це відбувся суттєвий черговий переломний етап в цій російсько-українській війні, тому що, власне, це якраз підтвердження чергового програшу Російської Федерації на тій відступу від Києва, потім, можна кажучи, цієї вдалої наступальної операції на Харківщині. Зараз це третій важливий етап, коли ворог полишає правий берег Дніпра. Пане Сергію, чи ми матимемо великий, так би мовити, ленд-ліз? Тобто, очевидно, що ворог переправляється, він буде робити це, напевно, якнайшвидше це, але чи скільки цієї техніки він полишає? Ну, насправді ми можемо говорити про те, що зараз там на правобережжі знаходиться тисячі зразків танків, БМП, артилерії, автомобілів.
І, власне, ворог зараз буде, по-перше, все-таки намагатися всі ці техніку відтягнути, перевести на лівий берег, використовуючи пароми. Це те, що зараз відбувається. Але це перший етап, коли, можна сказати, поки що організований відхід, який поки що не перейшов в паніку. Нам треба забезпечити так, щоб цей відступ став панічним, і тоді головним чином ворог буде перевозити насамперед особовий склад, а техніку буде полишати. І, власне, це найбільш оптимальний варіант для того, аби ворог хоч щось вивів на лівий берег. Я думаю, що це якраз і спричинить через певний час залишення значної кількості техніки на правому березі. Дійсно, можемо будемо говорити про те, що це може там бути черговий етап, коли ми зможемо поповнити свої підрозділи за рахунок російської, насамперед, важкої техніки. Нас цікавлять танки, БМП, артилерія. Чи ми зможемо знищити також і велику частину особового складу, який поки залишається на правому березі? Ну, насправді ми розуміємо, що це було б правильним рішенням, тому що зараз ворог накачав правобережжя тими підрозділами, які вважаються в російській армії найбільш боєздатними, які мали тривалий вишкіл. Ми насамперед говоримо про повітряно-десантні та бригади морської піхоти. Оця складова російської армії дійсно вважається найбільш стійкою з точки зору ведення бойових дій, і, звісно, ми маємо унікальну можливість, аби цю уже виснажену складову російської армії, але все-таки ту, яка все-таки є певною бойовою силою, максимально знищити. Я думаю, що якраз і заходи з українського боку будуть скеровані на те, аби обрати оптимальну стратегію. Вона полягає в тому, що зараз ми, по-перше, повільно просуваємося по всій ділянці фронту, де ворог поки що тримає оборону, але ми розуміємо, що він буде відкочуватись до лівого, до берега Дніпра, до переправ. І в цей час якраз ми будемо накладати дії сухопутних підрозділів з роботою артилерії. Знищення особового складу, в принципі, є важливим елементом на нашій війні, тому що чим більше ми знищимо боєздатних підрозділів, тим складніше буде Росії компенсувати ці втрати, зважаючи на те, що створення нових підрозділів або частин за рахунок тих мобілізованих, воно відбувається надзвичайно складно, тому що бракує і полігонів, бракує і техніки, і бракує навіть інструкторів, які можуть, умовно кажучи, створити мобілізовані якісь боєздатні підрозділи. Втрата Херсона – це одна з найбільших поразок російської армії після початку повномасштабного вторгнення, адже це, по суті, єдиний обласний центр, який вдалося взяти після 24 лютого. Так, ви абсолютно вірно говорите. І, власне, правобережжя Дніпра і Херсон, вони були основою цілої подальшої стратегії Російської Федерації, умовно кажучи, мати плацдарм для пробування подальшого сходольного коридору там в напрямку Європи, в напрямку Молдови, завойовування наших областей там Одеської, Миколаївської. Саме це планувалося робити після того, як буде повністю розширена активність на правому березі і від Херсону проводити оці наступальні акції. Тобто, фактично, це був суперстратегічний план і відрізання України від морів, і створення, перетворення України, власне, на сухопутну державу за рахунок якраз цього суходольного коридору. Зараз цей план з відведенням російських військ ставить хрест над цим планом. Це є суттєвий іміджовий удар по російському політичному і військовому керівництву. І ми розуміємо, що, власне, дійсно, це показує, що буквально там нещодавно вони проголосили анексію 4 областей, до яких там віднесли і Херсонську область. І бачимо, що обласний центр зараз вони починають полишати. Це, власне, для них складне, неприємне рішення, і, власне, вся російська спільнота це розуміє, там воєнкори починають там хвилюватися з цього приводу, і тут якраз виникає інша там загроза, що, власне, оце полишення
Херсону, ворог зараз, можливо, спробує закамуфлювати якимось такими потужними інформаційними діями, які б мали відволікти увагу російського суспільства від цього такого полишання важливої ділянки фронту. Тут, як версія, думаю, що вони зараз можуть дочекатися, мовно кажучи, іранських ракет і спробувати активізувати такі ударні дії, аби по території України потім показати, що ми забезпечуємо, мовно кажучи, підштовхування України до повної здачі, а відступ з Херсону – це, власне, крок, який був скерований на збереження життя особового складу. Те, що, власне, і говорив Суровікін, коли оце проводили театральну нараду перед телевізором, буде ухвалене рішення про виведення з правобережжя Херсонської області. Після так здачі, втечі, я б сказав, з Херсона, дуже різко піднялася тема перемовин. Залишається з'ясувати, чи готова Україна піти на компроміс з Росією. Це цитата Байдена. Чи нас будуть схиляти до перемовин з окупантом? Ну, як на мене, цей наш наступ, тому що був це ракетно-артилерійський наступ з підтриманням суходольних підрозділів, він спричинив відступ Росії з надзвичайно важливої ділянки фронту, тому що ворог би так не полишав, якби не було нашого тиску. І ця перемога, власне, вона помітна і європейським, і американським політикам, і вона має ж таке важливе значення, як активний наш наступ на Харківщині, тому що це якраз був період, коли всі закордонні політики говорили, от тут Росія та Україна входять в тупікову ситуацію, затяжна війна, незрозуміло, що там буде, і наступ на Харківщині показав, що насправді українська армія може перемагати російську армію, і це було таким одним з переломних моментів, коли всі питання про те, що Україна може здобути перемогу на полі бою, стало вже аксіомою. Все це повірили. Потім після цього була певна пауза, почалися оці перемовини, точніше публікації в різних закордонних, насамперед американських виданнях про те, що треба готувати тло для перемовин, Україна не повинна відмовлятися від перемовин. І, власне, оцей наступ українських військ на Півдні і відступ росіян, як на мене, має ж те саме політичне значення в міжнародному вимірі, як наступ на Харківщині. Зараз ніхто не буде знову вести розмову про перемогу, тому що ми тиснемо противника. Чому ми зараз маємо про щось домовлятися, тим більше, що наша мета, яку всі, в принципі, визнають, це вийти на кордони 91-го року. І жоден політик в Європі і США не казав про те, що ця мета України є невірною. Так що думаю, що зараз якраз дипломатія через перемоги на фронті, вона насправді вибиває аргументи у тих політиків, які намагаються посадити Україну і Росію за стіл переговорів і здобути якусь тимчасову стійкість і стабільність у Європі за рахунок українських інтересів. Пане Сергію, якщо можна, хотів би ремарку тут внести. Пригадую історію з 91-м роком, коли ми отримали незалежність, але декілька тижнів до того президент Америки Буш, який, будучи в Україні, закликав українців, власне, бути тихенько і не висовуватись, і не мріяти про незалежність. Потім ця промова війшла в історію як котлета по-київськи, так, і вона визнана однією з найгірших промов взагалі за весь час президентів Штатів. Тому, власне, що навіть якщо нас будуть схиляти, в будь-якому разі, що це не є вирок. Ось до чого я хотів підвести. Абсолютно важливе зауваження з вашого боку. Я це розумію, і це дійсно розуміють і низки інших політиків, тому що та промова Буша війшла в історію як на намагання, чесно кажучи, якимось чином ігнорувати прагнення народу до самовизначення і створення власної держави. І якраз тоді правда були пояснення, що це було зроблено так, аби було незрозуміло, що робити з ядерним арсеналом, тому що відбувається, що чотири країни, які утворюються на території
Радянського Союзу, Росія, Україна, Білорусь, Казахстан, ну, Казахстан, інші сегменти мають ядерну зброю, і тепер не зрозуміло, як це контролювати. І тоді якраз думаю, що це був один з чинників, який примушував американського президента говорити так. Але в будь-якому разі, в широкому загальному воно якраз приймалося так, що американці не хочуть нас підтримувати. І зараз ситуація, сподіваюся, не повторюється. Зараз американська сторона надає суттєву фінансову зброєву допомогу і розуміє, що, власне, зараз чим швидше ми здобудемо перемогу над Російською Федерацією, то це тим раціональніше для Сполучених Штатів, тому що від цього Росія зазнає збитків на економічному, політичному, збройовому фронті, і це те, що треба зробити якомога швидше, аби не до того часу, поки не підміме голову Китаю і не почнеться інша, скажімо так, конфліктна ситуація між Сполученими Штатами і Китаєм, де Росії на той час вже не має існувати як якоїсь військової потужної сили. Зима близько. Чи Херсон – це останнє, що ми собі повернули? Чи контрнаступ заповільниться, а той замерзне, так би мовити, враховуючи, що погодні умови змінюються? Це так. Але в будь-якому разі ми бачимо, що характер бойових дій на півдні зараз буде скерований на те, аби максимально швидко знищити або витіснити противника з максимальними втратами. Далі у нас вивільняється значна частина особового складу, яка була скерована на стримування цього групування на правобережжі. Далі ми маємо провести перегрупування посилення і обрати наступні цілі на нашої активізації. Я думаю, що в першу чергу нам треба буде завершити ситуацію на Луганщині. Ми говоримо Сватове, Кремінна і далі рух Сєвєродонецьк, Лисичанськ, тобто ті зони, які зараз у нас власне під рукою з огляду на динаміку на лінії фронту. І друга зона це все-таки буде в зоні Донецька, тому що ворог зараз частина підрозділів все рівно буде туди кидати і намагатися відтіснити нас від Донецька, тому що зараз складається ситуація, що там, де знаходиться Донецьк, потім Авдіївка, Павлівка, Вугледар, за ними, власне, знаходиться Волноваха, це один з пунктів, який є ланцюжком залізничного сполучення по лінії Донецьк, Волноваха, потім Запоріжжя, а потім Маріуполь. Це залізнична траса, яка зараз для ворога стає вкрай актуальною, тому що зараз оцей міст через Керченський міст не працює, не можна перекидати війська і техніку і боєприпаси швидко через з Росії в Крим, а потім з Крима на південь. І фактично оце Запорізьке і угрупування на лівому березі Дніпра зараз буде знову залежати від залізничного сполучення. І тоді виходить, що ця ділянка Росія, Донецьк, Волноваха, Запоріжжя і Мелітополь стає головною залізничною артерією, на якій буде сидіти все це угрупування російських військ. Угу. Це означає, що від Волновахи там до оце там, де йдуть бойові дії, там, де якраз зараз там Авдіївка, там, де була розроблена Павлівка, оце якраз Павлівка, Угледар, оце якраз та зона, де ворог зараз намагається активізувати, аби трошки відтіснити наші війська вглиб нашої території і убезпечити залізничну трасу від Волновахи і далі. Так що думаю, що зараз ворог буде якраз частину сил перекидати на Запоріжжя, там лінію оборони ставити, активізувати дії Павлівка, Вугледар і Мар'їнки, Авдіївка. Це якраз буде зона найбільш спекотна на найближчий період часу. Чи вплине на це зима? З точки зору зими ми готові краще. Сполучені Штати і європейські країни нам готові допомагати всім, чим можна, і роблять ставку на те, що ми так само будемо проводити бойові дії і взимку, розуміючи вразливість російської армії. І зараз тоді на перший план буде виходити логістика, тобто переваги наших забезпечення і проблеми росіян з забезпеченням. І, власне,
використання різних систем озброєнь для того, аби ну все-таки створити передумови для подальших наступальних дій, вже можливо після зими, хоча зима буде достатньо гаряча. Тут я думаю, що все-таки питання Запоріжжя, питання Мелітополя як ключа для контролю на півдні залишається надзвичайно актуальним, тому що якщо ми говоримо про звільнення і Криму від противника, то власне нам треба дивитися на Мелітополь як на ключ до цього півдня. І тому ми розуміємо, що ворог зараз намагається будувати нові лінії і по лінії Дніпра, і намагається будувати нові лінії оборони в Запоріжжі. Так що це якраз уже завдання третього рівня після Луганщини і Донецької, Донбасу. Ви згадали щойно по Крим, про Крим, так, там зафіксували риття траншей та окопів. Росіяни вже готуються, що Україна от-от буде Крим відвоювати? Так, це публікація, бо дійсно вже є супутникові знімки, де вона каже, що вони зараз риють декілька ліній оборони. Це, як казали, перша фаза, це була три лінії оборони на лівому березі Дніпра на Херсонщині. Потім продовження цих ліній по Запорізькій області, і потім дійсно лінії оборони, які перед Кримом і в самому Криму. Можна зробити висновок, що ворог розуміє всі ризики, пов'язані з тим, що Україна має потенціал і для того, щоб вибити ворога з Криму. Це стосується не лише кількості особового складу у нас достатньо, а подальше накопичення західних озброєнь, посилення наших бригад значною кількістю бронетехніки, ракетних засобів враження, що відбувається. Це якраз дійсно є основою для того, що звільнення противника з Криму залишається однією з наших подальших цілей після того, як ми виб'ємо ворога з тих ділянок, де він зараз знаходиться на нашій території, безпосередньо на території Луганська, Донецька область і Південь. А далі ми рухаємося на Крим, це так. Цього тижня один з ідеологів цієї війни, як кажуть, Патрушев, росіянин, літав у Тегеран. Що він там вимагав, що він там хотів? Дрони ударні та балістичні ракети, чи, можливо, ще щось? Дійсно, цей візит секретаря нацбезпеки з Росії Патрушева до Ірану був достатньо показовий, тому що про нього повідомила іранська і російська сторона, демонструючи наявність такого політичного альянсу у боротьбі зі світовим злом. До світового зла вони відносять власне Сполучені Штати, Європу, тобто всі країни, які сповідують інші цінності. І власне це такий крок, який дозволяє, мовно кажучи, тому ж політичному керівництву Ірану зробити ставку на те, аби якимось чином внутрішні протести перевести в напрямок зовнішньої загрози і використати таку взаємодію з Росією, що от бачите, ми разом з Росією воюємо зі світовим злом. А для Російської Федерації, крім цього моменту, звісно, на першу складову виходять моменти, пов'язані з політичними моментами, але дійсно і військовими, тому що власне ми розуміємо, що зараз Росія вичерпує запас своїх високоточних озброєнь, інших засобів нападу, і Іран залишається один з небагатьох таких країн-паріїв, які взаємодіє з Російською Федерацією. Тому отримання більшої кількості безпілотних ударних комплексів, хоча це складно з точки зору самого потенціалу Ірану до виготовлення значної кількості, і насамперед перехід на отримання оцих далекобійних ракет з дальністю 300-700 кілометрів, балістичних ракет, про що говорила американська розвідка і українська розвідка, це той серйозний виклик, який ми не можемо ігнорувати. Якщо в будь-якому разі цей альянс є демонстративним, він має під собою суттєву загрозу для нас, але він має суттєву загрозу і для багатьох інших країн, зокрема і для Ізраїля, і для Сполучених Штатів. І я думаю, що власне якраз оцей демонстративний тандем має спричинити більшу активність, зокрема наших там спецслужб, теж Ізраїля, України і Сполучених Штатів, аби зокрема
убезпечити, унеможливити, зокрема, поставки тих же ракет. Тому що з ракетами треба боротися не тоді, коли вони летять по нашим цілям в повітря, а тоді, коли вони десь там вантажаться, десь вони там пересуваються, десь вони там знову перевантажуються. Тобто, фактично, зараз якраз оцей альянс спецслужб цивілізованого світу має бути скерований на те, аби унеможливити можливість використання іранських ракет, і це якраз, я думаю, що один з важливих складових зараз інтеграції багатьох країн. Що ж до самого Ірану, то я думаю, що він на поточному етапі зацікавлений в значно більших ставках, ніж там гроші або якісь там поставки від Російської Федерації. Насамперед, Іран цікавлять ядерні технології, перехід на створення власної ядерної зброї. І це ще й один чинник, який примушує насамперед Ізраїль і Сполучені Штати уважно спостерігати за цим альянсом і використовувати усі можливості, аби такого розвитку ситуації не було. Так що тиск на Іран, тиск на Росію буде зараз і, власне, в такому сильному тандемі, що, власне, нам лише на користь. Міністр оборони пан Резніков також повідомив, що Україна вже отримала нарешті перші комплекси НАЗАМС, а також АСПІД, це є ЗРК, протиповітряна оборона. Пан Сергій, можливо, у вас є якісь деталі, скільки ми цих комплексів отримали? І хотів би лише, щоб ви наглядно пояснили, одна система НАЗАМС, що вона, умовно кажучи, може захистити? Ну, коли ми говоримо про НАСАМС, то це норвежсько-американський комплекс, який вважається комплексом там середньої дальності, дальністю дії там до 50 кілометрів, в залежності від типу ракет. І це, власне, один з наш найсучасніших цифрових комплексів, який дозволяє самостійному незначному кількості персоналу виявляти цілі і знищувати їх, ну, достатньо з високою ефективністю. Я думаю, що НАСАМС не буде поступатися по ефективності з німецьким комплексом «Аерістей», який ми отримали, коли ми говоримо про те, що з 10 випущених ракет збивається ще на менше 9 ворожих цілей. Якщо ми говоримо про комплекс НАСАМС, то там стоїть 9 батарей в батарея є 9 пускових на кожній там по 6 ракет, вона може одночасно знищувати 54 цілі. Це означає, що насправді оці будь-які масовані удари крилатими ракетами або безпілотними шахідами, вони абсолютно відбуваються цим комплексом. Якщо ми беремо, що там є 6 батарей, 6 пускових, між ними командні пункти, то фактично, якщо ми говоримо про можливість взаємодії з ними, то можна, мовно кажучи, поставити лінію оборони лінійно близько 200 кілометрів, коли ми говоримо про таку лінійну систему захисту. Якщо ми їх там ставимо навколо середнього містечка, то фактично ми можемо, ну, щонайменше прикрити міста типу Харків по периметру, ну, достатньо ефективно. Але у будь-якому разі ми говоримо про те, що таких комплексів треба набагато більше. Зараз ми говоримо про те, що ми отримали 2 комплекси, в кожному комплексі повторюється по 9 пускових на кожній, там по 6 ракет. Через рік ми отримаємо ще 6 комплексів, а можливо навіть раніше, тому що це комплекси, які виготовляються з нуля, і тому такий великий темп виготовлення. Також ми думаємо, що отримаємо значно більшу кількість комплексів «Хоук», це від Сполучених Штатів, які є попередниками «Петріота». І думаю, що зараз надзвичайно важливе рішення ухвалила Італія, яка, як повідомила агенція Reuters, готова передати нам комплекси «Самт-Т». «Самт-Т» – це комплекс не лише протиповітряної, але, власне, комплекс протиракетної оборони. Це комплекс, який може збивати іранські ракети. І цей комплекс стоїть на оснащенні країн НАТО. В самій Італії таких комплексів 20 і 30 у Франції.
Це означає, що навіть передача частини цих комплексів в Україні не вплине на боєздатність Італії і Франції, а ми отримаємо зразок саме з протиракетними можливостями. Саме тому якраз Зеленський неодноразово звертався до керівництва Італії і Франції, аби нам передали саме ці комплекси, тому що німецькі комплекси АРСТ на самці вони повторюсь можуть боротися з літаками, з крилатими ракетами, з безпілотними комплексами, з гелікоптерами, але не з балістичними ракетами. Комплекс САМ-Т може боротися з іранськими ракетами, так само як і Петріот, який стоїть вже на наступному щабелі для наших поставок до України. Пан Сергій, хотів би на завершення мажорну тему підняти. Також пан Різніков повідомив, що Україна відновила виготовлення так боєприпасів калібром 122 та 152 так, міліметри. Це є боєприпаси до радянської техніки, а де ми їх виготовляємо і, в принципі, скільки ми їх можемо виготовляти? Насправді це схема і мажорна, і складна одночасно, тому що фактично ми говоримо про те, що ті підприємства, які займалися проєктами зі створенням боєприпасів, вони підбувають під ракетними ударами. І зараз ми говоримо про те, що «Укроборонпром» і інші підприємства налагодили виготовлення, а точніше збирання боєприпасів з закордонних компонентів. Поки що ми говоримо про складальне виробництво в певних обсягах. Тому що коли ми говоримо про виготовлення власних порохів, виготовлення власної вибухової речовини в снарядах, створення власних підрівачів, а зараз ми говоримо про складальне виробництво. Але це теж непогано, як перший крок до задоволення найбільш актуальної потреби – це боєприпаси. І боєприпаси і радянського виробництва, а згодом перехід на боєприпаси натівського зразка, тому що боєприпаси – це, власне, їжа війни, і це ми маємо робити самостійно. Це якраз те, що дійсно потребує найпершої уваги з боку вітчизняного оборонно-промислового комплексу. Я правильно розумію? Тобто виготовлення боєприпасів калібром 155 міліметрів, які є на Заході, так, це лише питання часу? На ваш погляд? Так, ми з 16-го року, вже навіть 18-го року, були представлені зразки снарядів, які мають калібр 155 мм. Вони були розраховані, зокрема, під Богдану, з огляду на натівський стандарт. Наступний етап полягав у виготовленні самого снаряду і порохів для цих боєприпасів. Якраз тут була головна проблема. Але у будь-якому разі зараз взаємодія там з Польщею, з іншими європейськими країнами, які мають налагоджені цикли виготовлення боєприпасів, я думаю, що воно може бути використане Україною для створення нових проєктів або на території України, або на території інших держав з забезпеченням України боєприпасами різних калібрів. Пан Сергій, дуже дякую вам за розмову. Дякую вам. Про втечу росіян з Херсона, про виготовлення власних боєприпасів, врешті про бої потенційні в Криму говорили з Сергієм Згурцем. Це є військовий експерт, директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express. Дивіться Львів Медіа, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, побачимось.